Моє вітання. 6:45 на ЦТВ. Перші факти вівторка. У Словаччині розбився мікроавтобус з українцями. Загинула 62-річна жінка. Водія і пасажира шпиталізували з травмами. Бус із України на трасі зіткнувся з автоцистерною. Місцева поліція вважає, що водій мікроавтобуса міг заснути за кермом, адже тести показали, що обидва кермувальники були тверезими. Обставини аварії розслідує дорожня поліція. Запровадження в Україні повного локдауну можливе при загрозі колапсу медичної системи, заявив у програмі «Свобода слова» на каналі ICTV міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Втім, цифри змінились. Якщо місяць тому медична система не витримала б 15-20 тисяч хворих за добу, то нині міністр запевнив, що кількість ліжок у лікарнях значно збільшена. Також зростає кількість місць, обладнаних централізованою подачею кисню або ж кисневими концентраторами. Тож медична система витримає навантаження у 25-30 тисяч пацієнтів за добу. Урядовці розраховують, що незабаром ми побачимо ефект від запровадження карантину вихідного дня. Міністр вкотре закликав дотримуватися усіх прав. Вони все ж таки це рецепт лікування. Якщо ми виписуємо рецепт при будь-якої хвороби, а ми з цього всього рецепту нічого не виконуємо, а просто на нього дивимось і говоримо: слухайте, ну це ж таке лікування, яке навряд чи в нас вилікує. То, ну, навряд чи ми і вилікуємось. У світі готуються святкувати Різдво в умовах пандемії. Британський уряд з 2 грудня скасує загальний локдаун, щоб люди могли побачитися з рідними на Різдво. Втім, локальні обмеження залишатимуться. Болгарія, навпаки, закриє школи, ресторани і торговельні центри, аби стримати новий наступ пандемії. У Сполучених Штатах лікарні та морги переповнені. У Нью-Йорку тіла загиблих від коронавірусу місяцями зберігають у вантажівках-рефрижераторах. Тим часом у четвер країна відзначатиме одне зі своїх найбільших свят – День подяки. Який зазвичай проводять із родиною. Люди стоять у чергах, щоб зробити тест і таки зустріти свято в колі рідних. Ми не критикуємо тих, хто йде, ми розуміємо. Але вони мають усвідомлювати, що піддають ризику себе і свої родини. Ми намагаємося пояснити суспільству, що вірус значною мірою поширюють хворі без симптомів. На сході України доба минула спокійно. Втрат і поранених серед наших військовослужбовців немає. За інформацією штабу операції, не зафіксовано жодного порушення з боку російських найманців. Та самі вояки кажуть, щодня чують поодинокі постріли з автоматів по всій лінії фронту. А також підриви землі противник окопується. Вночі окупанти запускають квадрокоптери, аби отримати дані про розташування українських позицій. На Львівщині судитимуть 5 членів ДВК за завчасне підписання протоколів, повідомляє прес-служба Львівської обласної прокуратури. Під час проведення місцевих виборів 25 жовтня голова, заступник, секретар та 2 членів ДВК за кілька годин до завершення голосування підписали протокол ДВК про підрахунок голосів виборців при обранні депутатів до Львівської обласної ради. Досудове розслідування завершене, порушники можуть сісти за грати на строк від 2 до 6 років. Китай запустив місію на місяць. Кілька годин тому китайська ракета-носій вивела на орбіту спеціальний зонд. Він має взяти зразки породи з місячної поверхні та доправити на Землю. Вперше за останні 44 роки. Раніше подібні місії здійснили Сполучені Штати і Радянський Союз. Нині проби з китайського зонда очікують вже у грудні. Американське космічне агентство НАСА вже заявило, сподівається, що китайці поділяться даними своєї місії зі світовою науковою спільнотою. Учасник від України на дитячому Євробаченні Олександр Балабанов виступить під 11-м номером. Цьогоріч міжнародний музичний конкурс має відбутися у Варшаві, однак через пандемію коронавірусу буде віртуальним. В неділю о 18-й годині вечора транслюватимуть виступ учасників. Інтернет-користувачі зможуть обрати 3 фаворитів. Переможця визначатимуть голосування телеглядачів та національних журі. 14-річний українець представить пісню «Відкривай». Сьогодні в центрі та на сході України синоптики прогнозують дощ зі снігом. На заході сухо та хмарно від 4 до 7 градусів тепла. Сонячну погоду обіцяють на Закарпатті, на півдні плюс 6-8 градусів. Найхолодніше у східних областях, можливий сніг, стовпчики термометрів піднімуться до 4 і вище нуля. У Києві в день невеликий дощ до плюс 6 градусів.